Вітаю глядачів каналу «Рає». Усе важливе у новинах Прикарпаття вже за мить в студії Олена Данилюк. І коротко про головне. Спрощені закупівлі, штрафи та запобігання схемам. В Івано-Франківську підприємцям розповіли, як подавати успішні пропозиції та частіше перемагати у закупівлях. 19 квартир отримали в Івано-Франківську ветерани російсько-української війни та сім'ї, в яких діти потребують особливої уваги. У Калуші заснували премію імені Івана Рубчака, відомого українського співака та актора галицьких театрів кінця 19-го, початку 20-го століття. Ще 19 квартир отримали в Івано-Франківську ветерани російсько-української війни та сім'ї, в яких діти потребують особливої уваги. Житло вручили у рамках проєктів «Житло воїнам АТО» та «Соціум», організатором яких є міська асоціація учасників АТО. Емоції новоспечені власники квартирних метрів не приховували, адже вручення для всіх стало сюрпризом. В рамках вже другого цьогоріч вручення квартир міська асоціація АТО подарувала 20 площ. За проєктом «Житло воїнам АТО» – 5 двокімнатних та стільки ж однокімнатних квартир. Та 10 двокімнатних квартир за проєктом ЖБК «Соціум». Та плани на майбутнє ще більш амбітні. Ми собі поставили за мету в поточному році закрити понад 70-80 квартирних площ. Сьогодні їх буде 20. У жовтні, листопаді і в грудні ми будемо щомісячно вручати десь в середньому пропорційно по 15-20 квартир. За традицією, список щасливців, які отримують житло, не розголошувався до самого вручення. Тож отримання квартири для людей стало справжньою несподіванкою. Роби те, що любиш, і люби те, що робиш. От. І саме, напевно, з цього принципу і також по цьому принципу працює спілка. Бо інакше би цього всього не було. Ігор – дільний батько двох дітей. Від побратимів отримав двокімнатну квартиру. Ветеран брав участь у Революції Гідності. Потім, у 2014-му, поїхав на фронт добровольцем у складі батальйону «Івано-Франківськ». Звільнившись зі служби через проблеми зі здоров'ям, він запалився ідеєю допомоги бійцям повернутися у мирне життя. Вирішив створити реабілітаційний центр, який ось-ось відчинить свої двері. У мене була ціль, у мене була ідея і я її втілюю вже 2 роки в життя. Зараз вже завершальний етап, 95% практично всіх робіт зроблено. Там днював, ночував на тій роботі. Завжди появлялися ті люди, які, ну, так Бог керує. Ті люди, які мене підштовхували, які мене підводили назад повернутися і далі це доробити. Та житло отримували не тільки вояки. Вже не вперше ветерани допомагають сім'ям, які мають особливих дітей. Серед таких і сім'я Слезюків. В родині 5 дітей. У 2 найменших діагностували аутизм. Велика сім'я спершу мешкала у невеличкій кімнатці в гуртожитку. Потім були вимушені просити притулок у своєї бабусі в селі. Кажуть, двокімнатна квартира для них стала безцінним подарунком. Одна дитина ходить у школу 1 клас у Горниках, бо так як у неї аутисти не можуть говорити, то там є такий спецзаклад для дітей з важкими вадами мовлення. І ми мусимо його здавати на тиждень, понеділок, а в п'ятницю забирати, бо так як ми не можемо, хто живе тут, то вони забирають кожен день, а ми мусимо на вихідні забирати, потім понеділок він плаче. Не годен адаптуватися. Хлопці теж радіють такому подарунку. Цікаво цю квартиру, відстави, думали, чи ми не виграємо, а тепер виграла. Я хочу, у нас квартира збився балкон, ремонт файний. Там як близько до школи ходити. За останні 3 роки в рамках програми бійцям та сім'ям було вручено вже 172 квартири. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї». Спрощені закупівлі, штрафи за порушення законодавства та запобігання шахрайським схемам. Верховна Рада прийняла зміни до закону України про публічні закупівлі. Нова редакція закону вдосконалює систему публічних закупівель та спрямована на розвиток конкурентного середовища і здорової конкуренції. В Івано-Франківську підприємцям розповіли, як подавати успішні пропозиції та частіше перемагати у закупівлях.
19 вересня Верховна Рада України ухвалила новий закон про публічні закупівлі. Автори законопроєкту називають його «Прозоро 2.0». Численні зміни покликані закрити діри в законі, якими раніше користувались замовники та учасники закупівель. Зокрема, новий законопроєкт дає 24 години на виправлення неточностей. Буде надано такі права учасникам, як право на помилку за 24 години. У деяких випадках вони зможуть вносити зміну у свої пропозиції, тим самим їх не будуть відклоняти на закупівлі за якісь там невеликі помилки або за те, що вони там не додали якийсь документ, забули під час формування пропозиції. Змінюється підхід до критеріїв оцінки. Якщо раніше це була тільки ціна, то зараз також умови оплати, терміни виконання та гарантійне обслуговування. Крім того, запроваджується поняття «аномально низька ціна». Якщо учасник надає ціну, яка по суті є демпінгова або незрозуміло, чому вона така низька, він повинен буде завжди доказувати, чому саме він поставив таку ціну на аукціоні. Також введено норму про так звані чорні списки замовників. Вони будуть стосуватися тих учасників того бізнесу, який якось негарно себе вів у попередніх відносинах з замовником, порушував умови договору. Новий закон відкриває великі можливості для ринку, запевняє Андрій Кузьменко. Відтепер введено обов'язкове провадження закупівель через Прозоро від 50 тисяч гривень. Раніше закупівлі на ці суми могли не виставлятись на конкурс. Цим користувались деякі замовники, щоб освоїти бюджетні гроші. Це величезний ринок, який раніше був, не проводився через Прозоро. Це 25 мільярдів гривень на рік. І це величезна можливість для малого та середнього бізнесу прийти у Прозоро заробляти гроші. Законом уточнено і те, що замовник повинен враховувати екологічність та ресурсоефективність товарів, робіт і послуг. Закон має набрати чинності за півроку. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія РАІ. Розвиток туризму має стати головним чинником виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Коломиї. Про це говорили на сесії міської ради. Також, як завжди, розглянули низку земельних питань та говорили про тарифи на проїзд у міському транспорті. На початку сесії депутатські запити. Левова їх частка стосується транспортних проблем. Депутат Віктор Будзінський певен, що тариф у Коломиї на перевезення значно завищений. Я не можу говорити за всю історію Коломийської міської ради, але за моєї пам'яті підняття тарифу на перевезення на 50% одним рішенням, такого не було ще ніколи. Витрати перевізника, прибуток перевізника в чисельнику, в знаменнику пасажиропотік і майте тариф. Ріст витрат всіх разом, диспаливо, заробітна плата, всі інші витрати з одного моменту на другий зросли на 17%. Міський голова закликає створити тимчасову комісію та розглянути результати її діяльності на наступній сесії. Сам особисто бере цю справу під контроль і, як каже, спускати її на гальмах не буде. Звинувачення дуже серйозне. Я точно не можу це спустити на тормозах після тої оголошеної інформації. Єдине в цьому розрахунку є один великий мінус, який не врахував. Наскільки витрати забезпечували проїзд попередній тариф? Далі депутати розглянули питання виконання міського бюджету. Керівник фінансового управління зазначила, що відділ комунального майна звернувся, щоб їм виділили майже 700 тисяч гривень на ремонт міжбудинкових доріг на вулиці Леонтовича. Однак для цього доведеться забрати гроші із інших пунктів бюджету. Зокрема, зменшити фінансування ремонту вулиці Шкромоляка на суму, яку просять комунальники. Не дивлячись на гостру дискусію, уточнення були прийняті. Опісля депутати розглянули понад два десятки земельних питань. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «РАІ». Ціна на опалення для клієнтів Станіславської теплоенергетичної компанії зменшиться. За відповідне рішення проголосували депутати Івано-Франківської міської ради. Раніше бюджетні установи купували газ за ціною значно більшою, ніж для населення. Тепер же ця різниця буде меншою. Таким чином, ціна для населення має зменшитися на 6,6%, для бюджетних установ – на 30%. Далі – пряма мова. Зменшилася ціна газу. Раніше бюджетні установи купляли
газ по ціні, яка фактично була на 3,5 тисячі гривень, майже вищою, ніж для населення. Відповідно, такі тарифи закладені і у затвердженому тарифі для товариства з обмеженою відповідальністю СТЕК. А це означає, що всі бюджетні установи, всі інші споживачі на сьогоднішній день сплачувати би мали стеку вищу ціну за теплову енергію, ніж вона є по факту. І те саме стосується для населення, оскільки для населення так само ціна газу зменшилася майже на 9%. То так само і переглянути тарифи і для населення. Таким чином це призведе, в середньому ми підрахували, для населення ціна послуги з теплопостачання зменшиться на 6,6%, а для бюджетних установ на 30,1%. Калуш у числі 150 громад отримав шанс на допомогу у створенні належних центрів надання адміністративних послуг за підтримки програми «Юліт» з Європою. Наразі тут надають 154 адмінпослуги. Після модернізації їх кількість значно зросте. Крім Калуша, шанс отримати допомогу на модернізацію ЦНАПів отримали Білоберізька, Долинська, Коломийська, Корщівська та громади Болехова і Яремчі. Центр надання адмінпослуг у Калуші діє 6 років. За цей час кількість послуг, які тут надають, зросла з 45 до 150. І забезпечують цю роботу 9 адміністраторів. Сектор реєстрації місця проживання – 2 особи посадові. Сектор реєстрації юридичних фізичних осіб – 2 особи. В зв'язку із приєднанням сіл Мостище, Кропивник і Вістова додано ще одне робоче місце у сектор реєстрації нерухомого майна. Тобто цю роботу здійснюють 3 реєстратори. У квітні команда напрямку з поліпшення якості адміністративних послуг програми «Юліт з Європою» оголосила 4-й раунд відбору громад для надання допомоги в модернізації та створені ЦНАПів. Було відібрано 150 заявок з 24 областей України, в тому числі й заявка Калуша. За результатами першого етапу відбору калушани його пройшли. Триває підготовка по певних документах для того, щоб можна було збільшити кількість послуг, які надає наш ЦНАП, а це в тому числі і послуги соцсабезу, пенсійного фонду, реєстрації транспортних засобів і ще цілий великий ряд перелік різноманітних послуг, щоб вони всі були сконцентровані в одному центрі надання адміністративних послуг, забезпечити цей центр необхідним обладнанням. Наразі триває пошук приміщення, куди потрібно перенести ЦНАП. Адже після модернізації тут зросте не лише кількість послуг, які надаватимуться, а й збільшиться кількість робочих місць. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини, телеканал «Раї». В Івано-Франківську на базі акціонерного товариства «Івано-Франківськ ГАЗ» відкрили перший в Україні сучасний центр навчання та розвитку. Тут, використовуючи найсучаснішу техніку, зможуть навчатись газовики з усієї України – студенти та клієнти компанії. Інноваційний центр навчання та розвитку відкрили в Івано-Франківську. Він став першим в Україні. Тут газовики матимуть змогу підвищувати кваліфікацію і таким чином покращити якість надання послуг клієнтам. Ми для того працюємо, щоб наш кінцевий споживач завжди залишався задоволений нашою послугою. Тому в часі, коли виникла ситуація з значною плинністю кадрів, виникла потреба в навчанню нашого персоналу. Центр розділений на 2 окремі зони. У зоні теорії можуть комфортно навчатись 25 слухачів, а у практичному залі представлено більше сотні одиниць газового обладнання. Усі вони діючі. Навчальний простір дозволяє проводити теоретичні та практичні навчання одночасно. У нас є одна зона, наприклад, зона внутрішньобудинкового обладнання. В ній представлена газова плитка, мойка підключена до газового, до газової колонки. Тобто дві газові колонки. Одна димохідна, одна вентиляційна. Так само два газових котли. Один вентиляційний, один турбований котел. І ми можемо показати людям, як такий і такий прилад працює під тиском, під газом у реальних умовах. У центрі навчання та розвитку зможуть проходити виробничу практику студенти університету нафти і газу. Євстахій Крижанівський впевнений, це дозволить виховати кваліфіковані кадри. Адже університети часто не мають коштів, аби зібрати потрібне для навчання обладнання. Це не макети, на якому ви там
подивилися, співставили з плакатом, а тут ви можете його запустити в роботі, безпечно поекспериментувати на режимах і отримати відповідний досвід, відповідні знання. Правилам використання газу навчатимуть і юридичних споживачів. Крім того, курс навчання розроблено і для школярів. Їх на практиці навчатимуть, як правильно користуватись газовими приладами. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї». Ще одну п'яту групу відкрили у Крихівецькому дошкільному навчальному закладі «Кодигорошко». Близько 200 тисяч гривень потрібно було вкласти, аби облаштувати приміщення для додаткової групи. 100 тисяч виділили з міського бюджету Івано-Франківська і майже таку ж суму зібрали батьки. У групі займатимуться 20 дітей віком від 3 років. Всі ми знаємо сьогоднішнього сьогодення проблему нестачу місць в дитячих садочках. І так як це новостворений садочок, тут були дуже великі по нормативах гарні кабінети просторі. І одним оком господарським глянувши, ми зрозуміли, що тут є змога відкрити ще додатково 5-ту групу нормативною наповненістю 20 діток. І така була пропозиція до нашого мера, і співучість була з батьками. Проговоривши цю тему з батьками, ми пішли на співучість 50 на 50. У рамках реформи первинної ланки медицини, яка почалася ще з 1 січня цього року, у Галицькому районі вдалося знайти кошти на забезпечення медичних працівників автомобілями для обслуговування пацієнтів. Спершу планували закупити 7 машин за кошти районної ради. Однак у результаті співпраці і допомоги різних гілок влади, зокрема депутата Верховної Ради попереднього скликання Михайла Довбенка, уже сьогодні говорять про 11 машин і скутери для фельдшерів. Окрім того, будуються нові і ремонтуються існуючі амбулаторії у навколишніх селах. Цей рік Галицькою районною радою був оголошений роком посиленої уваги до медичної галузі. На черзі реформа вторинної ланки медицини. Автомобілі – це є тільки частина проєкту. Ми говорили про те, що нам треба покращити умови роботи лікарів. Тобто стояло питання амбулаторій і їхнього обладнання, і їхнього вигляду. Тобто завдяки співпраці з народним депутатом Михайлом Володимировичем Довбенком, завдяки співпраці з депутатами обласної ради, оце об'єднання зусиль всіх гілок влади, ну, мабуть, що це є показовий приклад синергії, от конкретно в Галицькому районі. Як зазначив голова Галицької районної ради Павло Андрусяк, якби не допомога голови Івано-Франківська та депутатів міської ради, цей проєкт був би неможливим. З 27 по 28 вересня на базі кафедри німецької філології факультету іноземних мов Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника проходить міжнародна наукова конференція «Сучасна германістика у пошуках нової ідентичності». У заході беруть участь викладачі і германісти із усіх вищих навчальних закладів України. Мета конференції – обговорити важливі аспекти викладання германських мов у вишах. Вперше за 26 років така конференція відбувається в Івано-Франківську, а саме у Прикарпатському університеті. Одним із організаторів заходу є Асоціація українських германістів. Президент асоціації каже, німецька мова з року в рік стає менш популярною. Це проблема, яку треба вирішувати. Якщо говорити про цифри, якщо минулі роки англійську мову випускники шкіл складали 68 тисяч, то німецької складали 3 тисячі, в минулому році 2 тисячі і в цьому році ще менше. Якщо ми такими темпами будемо йти, то, на жаль, залишиться лише англійська мова. Однією із тем конференції буде популяризація германських мов. У суспільстві зародився стереотип, що скоро німецька мова взагалі стане непотрібною. Боротись проти цього треба всерйоз. І тому те, що на спеціальність німецька мова та література в Прикарпатському національному університеті стабільно хороші набори, а наші спеціалізовані школи, гімназії, ліцеї отримують багато призових місць на всеукраїнських конкурсах і олімпіадах, свідчить про те, що історичні традиції німецької мови в Галичині живі. Конгрес також розгляне актуальні проблеми лексики, граматики сучасної німецької мови, прагматики і лінгвістики тексту, літературознавства і стилістики, перекладознавства і міжкультурної комунікації, а також методики викладання іноземних мов. Особливу увагу буде приділено німецькій мові та німецькій національній меншині в Україні. Для нас важливо, щоб в сучасному глобалізованому суспільстві німецька мова в кількості годин, в об'ємах не зникала.
Ми знаємо, що це також є на контролі в нашому уряді, і в міністерстві також говорять про поділ на групи, які буде підтримуватися вже з державного бюджету, а не з місцевих бюджетів. Це дасть змогу якісно вивчати мову. У роботі конференції передбачено подіумні дискусії, презентації і воркшопи з актуальних питань вивчення німецької мови та німецької літератури в Україні. Андрій Соломка, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ. У Калуші заснували премію імені Івана Рубчика, славетного земляка, відомого українського співака та актора галицьких театрів кінця 19-го, початку 20-го століття. Премія присуджуватиметься у галузі культури та мистецтва за вагомі досягнення у професійній діяльності. Премію у галузі культури і мистецтва імені Івана Рубчика заснували не випадково. Із вибором того, чиїм іменем її назвати, не вагалися. У мистецьких колах Галичини уродженець Калуша Іван Рубчик був легендарною постаттю. Іван Рубчик є калушанином, він є видатним митцем, він є оперним співаком, також він є театральним актором. І Іван Рубчик... У його честь названа вулиця у нас у місті Калуші, і також у Калуші проживає його родина. І це найбільше така особистість, на імені якої зійшлися всі одноголосно. Премію імені Івана Рубчика заснували для сприяння розвитку всіх видів мистецтва, аматорської творчості, літературної та історико-культурної складової культури, подальшого вдосконалення системи естетичного виховання в місті Калуші. Премія буде присуджуватися у трьох номінаціях. Лауреат у галузі музично-виконавської майстерності та естетичного виховання. Наступне – лауреат у галузі літератури та історико-дослідницької справи. І третя премія – лауреат у галузі творчої художньої діяльності. Лауреатів премії імені Рубчика визначатиме спеціальна комісія з представників влади, управління культури, громадськості, авторитетних діячів культури та мистецтва міста й області. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини, телеканал РАІ. Для тих, хто прагне змін, але не знає, з чого почати, в Івано-Франківську письменник Олег Кушнір презентував мотиваційну книгу «Життєвий баланс. Ключ до щастя». Автор запевняє, це видання дасть поштовх знайти себе та реалізуватися у житті. Подробиці у відео. Він роками вивчав, як досягти успіху, певних вершин у житті та просто бути щасливим. У книзі поєднав власний досвід із загально прийнятими основами. Розповідає, за статистикою, 95% людей помирають, так і не знайшовши себе. За допомогою порад, які зібрав у книзі, хоче змінити ці цифри. Основне – це дійсно, щоб людина зрозуміла, а, хто вона, і б, чого вона хоче, куди вона йде, її шлях. І, власне, оце я описую у книзі. Як сьогодні відштовхнутися від точки А і рухатися далі. В першу чергу зрозуміти свою цінність, хто ти є, чого ти хочеш, а далі тобі вже стане зрозуміло, як цього досягати. Ця книга – це збірник мудростей та цікавого життєвого досвіду, каже Мирослава Тулайдан. Автора дуже цікаво слухати та читати. Книга теж мотиваційна і такому, тобто, як знайти життєвий баланс, як знайти цей певний ключ до щастя. Це, напевно, питання, яке... Кожна людина шукає і задає собі це питання, так? Олег Кушнір – різноманітна особистість. Він вміє ділитись та знає, як підштовхнути інших до розвитку. Він доволі цікава творча особистість, яка старається мотивувати інших. Тобто він не мотивує себе, а старається мотивувати інших, тобто поруч з ним. Книгу «Життєвий баланс. Ключ до щастя» можна придбати в усіх книгарнях міста. 80-ту річницю відзначив Івано-Франківський коледж фізичного виховання. З цієї нагоди організували турнір із пляжного футболу. За нагороди змагалися як студенти, так і викладачі, більшість із яких у такий вид спорту ніколи не грали. Та матчі від цього виявилися не менш видовищними. Михайло – третєкурсник коледжу фізичного виховання. Його спеціалізація – великий футбол, і в майбутньому він мріє стати викладачем. Та з пляжним футболом студент ще не зіштовхувався, тож це перший досвід. При цьому він упевнений, його команда переможе. Ніколи не грав, очікування дуже класні, дуже приємно, що на піску дуже класно грати, взагалі круто. Ми настроєні взяти виграш, а... Як там буде, там вже подивимося. Суперники достойні є, звісно. Є і на третьому курсі, і на другому. Будемо старатись.
Партнер Михайло по команді Ярослав у пляжний футбол грає дещо частіше. Каже, цей вид спорту вимагає більше зусиль, аніж футбол класичний. В піску трошки важче бігати, більше інтенсивні нагрузки на тіло, на всі групи м'язів. А у великому футболі всі стоять по позиціях і тобі легше розвиватися. Змагання із пляжного футболу проводили в рамках 80-річчя коледжу фізичного виховання. Всього участь у них брали 12 команд – і студентів, і викладачів. Ми запропонували щось новий підхід, зацікавити студентів, в першу чергу, а в другу – популяризація нового виду спорту. Якщо стояти на місці, можна застоятись. В майбутньому турнір планують зробити регулярним і проводити хоча б раз на рік. Роман Стельмах, Олег Родак, телерадіокомпанія «РАІ». Дякую, що були з нами. Гарних вихідних і хороших новин вам бажає ця команда телерадіокомпанії «РАІ». Бережіть своїх близьких. Побачимось.